Небезпечна поїздка без можливості зійти. У Маріупольському театрі прем'єра. Вистава «Метро» категорії 18+. Її покажуть 6 та 10 квітня. Але у глядацькому залі буде порожньо, бо усі розташуються на великій сцені. 60 чоловік всього лиш може присутствувати. Там 60, ну пускай 70. Ну, от тільки так. Коли актер працює з тобою вот тут в метрі від тебе, когда они по кругу работают, когда, ну, это такие новшества, которые не всякий может себе позволить.